Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні день дав нам більше можливостей. Перше, головком Олександр Сирський. Він доповів про ситуацію в районах бойових дій. Донеччина, Харківщина, там, де зараз найважче. Він перебуває якраз в ключових місцях боїв, працює з бригадами на бойових позиціях. Ще поки рано робити висновки, але ситуація контрольована. Наші воїни, вони знищують окупанта, який намагається просуватись. Все достатньо напружено, але ми посилили напрямки, зокрема Харківський. І зараз багато воїнів, саме харків'ян, стали на захист Харківщини. Вони роблять свою справу. Я дякую кожному за ефективність. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.